Зима посеред весни, скандали, провокації та гучні заяви. Цим запам'ятається тиждень, що минає. В ефірі студіо підсумкова програма «Сім днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні в випуску мої колеги розкажуть про таке. Річниця Карпатської країни, урочистості в пам'ять маленької незалежності, неспокійний Ужгород, гучні з'ясування стосунків, парк чи дорога, благі наміри, які перетворились на не зовсім відкриті плани. Десятки мільйонів на реконструкцію, довгоочікуваний палац культури. Сплати аліменти і спи спокійно, до уваги злісних неплатників. Історична пам'ятка чи електронний прискорювач, церква та Ужгородський національний університет. Також про те, чому закарпатці втікають світ за очі. Про що говорили представники місцевого самоврядування, чим дивували парламентарі, чи змінили правила поховання, та чи присутня місія ОБСЄ на Закарпатті. Ну і починаємо про те, про що цього тижня говорили чи не найбільше. 79-та річниця від дня проголошення відзначила Карпатська Україна, держава, яка проіснувала всього 3 дні, але пам'ять про неї символічна та знакова. Особливо в умовах сьогоднішнього дня та останніх подій. Березня відзначили 79-ту річницю Карпатської країни. В її столиці місті Хус вже традиційно пройшов урочистий мітинг біля пам'ятного хреста, встановленого на честь загиблих карпатських січовиків у меморіальному комплексі «Красне поле». Чому «Красне поле»? Тому що воно було залито кров'ю і ліцеїстів, і пластунів, і студентів, і січових стрільців. І я рахую, що це після Дня Незалежності є один із самих визначних в історії Закарпаття подій, які треба шанувати. Карпатська Україна – це є золоті літери в історії державотворення. І фактично ми починаємо говорити про те, що про неї має знати вся Україна. Першим президентом Незалежної Карпатської України був Августин Волошин, прем'єр-міністром Юліан Ривай. Сойм визначив державною мовою українську, затвердив державний гімн і державний прапор синьо-жовтих кольорів, які є символікою України і досі. Добрим словом, тут згадали січовиків, відновили в пам'яті історичні факти, поклали вінки та квіти до підніжжя пам'ятного хреста, ну і насамкінець священики відслужили панахиду за полеглими. До слова, урочистості на Красному полі пройшли без провокацій та будь-яких партійних символів чи лозунгів. Перший президент Карпатської України. І це є свідченням того, що Закарпаття, Карпатський край зберегли 1000 років християнські традиції, культуру, мову і традиції. І не дивлячись на те, які імперії не завойовували наш край Закарпатський, але не змогли завоювати. І ми зберегли культуру, цінність, традиції і прагнення того, що ми маємо самі жити і керувати належним чином на своїй землі. І не потрібно нікуди виїжджати, потрібно тут налагоджувати європейське життя, тому що ми є центром Європи. Особливо і тим, що наші закарпатці проснулись у той час і не жаліли життя, щоб ми були вільними. Треба, щоб наша молодь зрозуміла ці часи. Чоловік додає, що українцям часто доводилось боротися за свою незалежність. Взяти, до прикладу, сучасні військові дії на Сході, де наші співвітчизники знову виборюють свою державу і гідність. Тому такі урочистості, події важливі і для старшого покоління, і для молоді. На цьому тижні генпрокурор України Юрій Луценко заявив, що існують беззаперечні докази того, що позафракційний нардеп Надія Савченко готувала теракт у Верховній Раді, під час якого мала знищити народних депутатів. Про це Луценко сказав під час виступу в залі парламенту. У слідства є незаперечні докази того, що Надія Савченко, народний депутат України, особисто планувала, особисто вербувала, особисто розпередавала вказівки про те, як провести терористичний акт тут, в цьому залі,
знищивши бойовими гранатами дві ложі урядову і посадову, мінометами обрушивши купол Верховної Ради і автоматами добиваючи тих, хто виживе. У нас є незаперечні на це докази. Подання на притягнення Надії Савченко до кримінальної відповідальності затримання та арешт передані до Верховної Ради. Про це речник генпрокурора Лариса Сарган написала у Фейсбук. На цьому тижні парламент звільнив Валерію Гонтареву з посади голови Нацбанку України майже через рік після того, як вона оголосила про відставку. За звільнення Валерії Гонтаревої проголосували 342 народні депутати. Пані Гонтарева була головою НБУ з 19 червня 2014 року. Період її правління найбільше запам'ятався банкопадом. Зокрема, з початку її роботи в Нацбанку було виведено з ринку понад 80 банків. Офіційно йшлося про ліквідацію нестабільних банківських установ. Усі реформи, які негайно потребувала українська економіка та банківський сектор, були зроблені. Я вважала свою місію повністю виконаною і подала президентові офіційну заяву про відставку за власним бажанням, заявила Гонтарева під час звіту з трибуни Верховної Ради. Серед своїх головних здобутків назвала вона й забезпечення макрофінансової стабільності, перехід на гнучкий валютний курс та започаткування нової монетарної політики інфляційного таргетування, очистку банківської системи від неплатоспроможних банків. Під час звіту заявила вона також, що олігархи нині винні Національному банку України 45 мільярдів за кредитами рефінансування. Нагадаю, що курс гривні щодо долара з початку її правління знизився більш ніж удвічі. На момент призначення Валерії Гонтаревої долар коштував 11,85 гривень. Ну і новим головою Національного банку України став Яків Смолій. Ще про одну подію цього тижня, яку ми не могли оминути увагою, тож далі дивіться про таке. Представники Генеральної прокуратури провели обшуки в офісах Нової пошти в Києві, Полтаві та Харкові. Про це повідомив співзасновник компанії Володимир Поперечнюк у Фейсбук. Вперше в моїй практиці роблять обшук мого кабінету і мене особисто. Забирають особистий комп'ютер. Відчуваю, як просто на очах покращується інвестиційний клімат в країні, написав він. Інформацію про обшуки підтвердили і у прокуратурі. Щодо ситуації, відкрите звернення опублікував засновник фонду «Повернись живим». У заяві йдеться, за час проведення АТО група компаній Нова пошта здійснила перевезення більше 14 тисяч тонн гуманітарних вантажів у вигляді майже 125 тисяч посилок. Це здебільшого були посилки для армії від волонтерів з понад 300 міст. Гуманітарна пошта – це найбільш потужна, комплексна та патріотична програма корпоративної соціальної відповідальності в Україні серед відомих мені. І це лише одна з багатьох подібних програм Нової пошти. Нова пошта була заснована ще за часів Кучми, пережила президентів Ющенка та Януковича, прем'єра Тимошенко і генерального прокурора Пшонку. Тому те, що сталося зараз, не є для групи компаній чимось новим. Нова пошта – це бізнес, причому бізнес динамічний, прибутковий, вітчизняний. Це бізнес, який не належить жодній з фінансово-політичних груп. Мовою чиновника, такий бізнес жирний і беззахисний. Тому бажання його подоїти цілком природне йдеться у зверненні. За час війни сотні волонтерських організацій користувались послугами Нової пошти безкоштовно, щоб допомогти солдатам. Тому йдеться про підтримку організації. Спілка українських підприємців теж рішуче засуджує будь-яке намагання блокувати роботу та розвиток успішних українських компаній і установ, ігнорування закону та безпідставні звинувачення з метою здійснення тиску на бізнес. Спілка українських підприємців готова брати участь в захисті прав та інтересів групи компаній «Нова пошта» від незаконного тиску та як незалежний спостерігач сповіщатиме громадське суспільство про дії з боку правоохоронних органів. Днями на сайті МЗС Угорщини було оприлюднена інформація, що місія ОБСЄ вже в Ужгороді. Окрім того, прес-служба відомства наводить і кількість спостерігачів – 12. А сам Петер Сєрто стверджує, що отримав листа, в якому генсекретар ОБСЄ це підтверджує. Генеральний секретар ОБСЄ повідомив у листі в п'ятницю, що він створив постійну присутність ОБСЄ в Ужгороді. Ну і, власне, Петер Сєрто просив ввести спостерігачів через дворазові напади на офіс Товариства культури угорців Закарпаття. Утім, в обласній адміністрації запевняють, що не отримували заяв про постійну діяльність представників організації безпеки безпосередньо на Закарпатті. Більше того, ВОДА отримали від ОБСЄ спростування щодо цих заяв. Щоб створити тут постійно діючу місію, мусить бути рішення постійної ради ОБСЄ, яке розташоване в Україні. Такого рішення немає і вже є заява від ОБСЄ, що вони не розміщатимуть тут постійно діючу місію, а моніторитимуть ситуацію, як і раніше моніторили з Івано-Франківської області. Думка обласної адміністрації щодо необхідності. Жодної необхідності в місії ОБСЄ тут немає. Вони можуть приїхати сюди з Івано-Франківської області, і вони самі вже заявили, що моніторитимуть ситуацію саме з Івано-Франківська. І до подій закарпатських. В Ужгороді з понеділка вечора трясло центр міста. Представники Карпатської Січі та активісти під носом у поліції Закарпаття влаштували розбірки. Олександр Пересоляк запевняє, що переслідування з боку організації, а Тарас Деяк в ексклюзивному інтерв'ю звинувачує іншу сторону конфлікту у роботі на агресора.
рука Кремля? Слава Україні! Хто рука Кремля? Тут твоє збори, що ти генерацію. Тут твоє збори, що ти генерацію. Ми тебе будемо шайку дуже скоро прикрию. Закрий рот. Закрий писок ти, гівно. Це вже активісту ти дисциплінізує. Ми патріоти, учасники бойових дій, спортсмени краю, ми є громадськість цього міста. Ми хочемо змін. Сутички тривали близько години. Сам Олександр Пересоляк в день сутичок на своїй сторінці Фейсбук написав, що внаслідок такого з'ясування стосунків отримав і тілесні ушкодження. Я, наскільки вже був обізнаний, зранку почалось переслідування активістів. Редактор газети «Сила народного контролю» Лариса Приходько через стан здоров'я з журналістами одразу після конфлікту зустрітись не змогла, однак в телефонному режимі запевнила, що матеріали, висвітлені в соціальних мережах, змусили представників Карпатської Січі піти на такі радикальні методи. Тим часом в Карпатській Січі анонсували подібні сутички, ймовірно, не останні. Ну, а поліції повідомили, що заворушень не допустили та що обидві сторони конфлікту звернулись до правоохоронців із заявами, які у свою чергу вивчають дані справи і тоді даватимуть праву оцінку інциденту. Наразі ми опрацьовуємо всі дані, які в нас є в наявності. В подальшому будемо визначатися з правовою кваліфікацією і взагалі з подальшим розслідуванням. У своїх заявах обидві сторони висловили свої претензії, також запропонували шляхи вирішення цих конфліктів. Наразі триває перевірка їх викладеної ними інформації. Поліція працює в цьому напрямку. Заворушень ми не допустили. Під час сутичок наші журналісти помітили і представників ОБСЄ біля управління Національної поліції в Ужгороді. Через можливі провокації на Закарпатті поліція протягом тижня перейшла на посилений режим. В облдержадміністрації відбулася спеціальна нарада, зокрема, із представниками силовиків, де було дано доручення від Геннадія Москаля задіяти максимум сил для забезпечення громадського порядку в області. Поліція попереджена, що заходи до Карпатської України можуть бути використані для розпалювання міжнаціональної ворожнечі. На це звертатимуть особливу увагу, аби попередити провокації. Тим часом Генеральне консульство Угорщини не радить громадянам відвідувати Закарпаття протягом 16-18 березня через можливі провокації. Ми провели переговори із керівництвом правоохоронних органів і вирішили звернути увагу, що цей період не рекомендуємо відвідувати Закарпатську область. Це, звичайно, не означає, що Закарпаття не є безпечне. Після проведення урочистостей 15 березня на честь Карпатської України та Угорської революції 848-49 років Йожеф Бугайло заявив, заходи, які відбулись в багатьох містах Закарпатської області, Виноградові, Дячеві, Мукачеві та Берегові, пройшли мирно та спокійно, за що висловив подяку керівництву області та правоохоронних органів. Ну, власне, кому потрібні провокації на землі, де століттями мирно живуть представники різних національностей, питання риторичне і далі до інших подій. Охорона та перспективи ефективного використання мінерально-сировинних ресурсів Закарпаття, також роль влади та органів місцевого самоврядування в напрямку розвитку туристично-рекреаційних можливостей краю цього разу такі головні питання винесли на порядок денний виїзного засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування. Чергові питання, які розглядалися на сьогоднішній день, це були поводження з надрами і поводження із ресурсом, який є в області, це туристичний ресурс. Свої напрацювання у питанні розвитку територіальних громад презентували на засіданні і представники Полтавської обласної ради. Делегація з цієї області наразі перебуває з робочим візитом на Закарпатті. В Полтавській області реалізовано декілька ініціатив. Одним із таких проєктів є проєкт бюджет участі на рівні регіону, де кожен громадянин, який проживає на території області, мав змогу розробити власний проєкт, подати його на конкурс і отримати фінансування на реалізацію до 100 тисяч гривень. Фінансування проводиться на 50% з обласного бюджету, 50% за рахунок місцевої громади. Це один із механізмів. Інший механізм щодо співпраці і координації діяльності органів місцевого самоврядування, вирішення тих питань, які хвилюють більшість громад, це створена асоціація органів місцевого самоврядування. Для підвищення ефективності розбудови інфраструктури, що сприятиме розвитку туризму, варто тримати курс на децентралізацію. Ми почали інфраструктурно розвивати Закарпаття на напрямок того, щоб була доступність туристичних місць до туриста. Фактично розбудова кордонів, яку завалила Державна фіскальна служба, ми зараз бачимо костяки розібраних пунктів пропуску, показує нездалість центральних органів влади управляти. Ним треба підмінювати децентралізацію влади.
адміністративно-територіальної реформи. Нагадаю, наразі на Закарпатті, в тому числі і в урядовців, виникає чимало питань щодо гальмування процесів децентралізації, адже область єдина, яка не має ухваленого перспективного плану об'єднання громад. Ще наприкінці осені минулого року мукачівські активісти перемогли в конкурсі «Бюджет громадських ініціатив», що передбачає реалізацію громадських проєктів за рахунок коштів міста. Тоді на розгляд було винесено 10 програм, і за два тижні жителі Мукачева мали визначитися з найпріоритетнішими. В результаті містяни підтримали ідею відновлення парку на набережній Валленберга. Активісти були задоволені, бо на їхній проєкт виділили немалу суму, однак вже у березні цього року відкриваються нові подробиці. Виявляється, окрім мультиспортивних майданчиків для молоді, території для дозвілля та відпочинку дітей і дорослих, на й так невеликій площі скверу планують побудувати дорогу та стоянку. Після зустрічі жителів з представниками влади дійшли згоди, що нібито замість дороги буде лише проїзд для автомобілів. Чи можуть батьки в такому разі бути впевненими в безпеці своїх дітей? Та чи вплине обурення жителів на рішення міської влади? На ці питання шукала відповідь Олександр Балух. Сквер на вулиці Валленберга виглядає не найкращим чином. Власне, тому мукачівські активісти вибороли затвердження проекту із його відновлення. Давайте згадаємо, як усе починалося. Листопад 2017 року. У Мукачеві стартує конкурс «Бюджет громадських ініціатив». Його суть – реалізація проєктів за рахунок коштів міста. На стан парку на набережній Валленберга місцеві жителі нарікали вже давно. Саме тому вони й підготували великий проєкт із його відновлення. Наш проєкт, який ми подали на відновлення і відродження цього парку, слава Богу, виграв. Нас активно підтримали містяни, наші друзі, тому що багато хто хоче, щоб в центрі міста була відпочинкова зона і де було дітям погратися. А так як, в принципі, ми зробили більше удар на спорт, то, у нас прихильників було б дуже багато. За попереднім планом проекту у парку повинні створити мультиспортивні майданчики для молоді, облаштувати території для дозвілля та відпочинку дітей і дорослих. Саме за такий варіант розвитку подій проголосували чимало мукачівців. Роботи із відновлення планували розпочати навесні. Середина березня. І керівник комунального підприємства «Мукачево-проект» Іван Черепан, який займається розробкою програми, у соцмережі Facebook публікує ескіз скверу. Усе б нічого, гарні доріжки, місця для велосипедистів, дитячий майданчик. Та звідки з'являється стоянка та проїзд для автомобілів? Людям не зрозуміло. По-моєму, чувак, нас кинули. Всі були неприємно вражені, так? Навіть не знаю, як це сказати, тому що сам парк, який був намальованим, він достатньо гарний. Але дорогу, яку нам презентували, трошки іменно цей момент був такий ступор-шок. У вівторок відбулася техрада, на яку нас запросили. Зауважили, що наш проєкт окремо, дорога – це окремо, це зовсім не взагалі різні речі. Тобто парк поділений на дорогу і майданчики. Пані Наталія каже, якщо цю парковку разом із приїздом таки побудують, бути впевненою у безпеці своїх дітей, коли вони гратимуться у парку, вона не зможе. Якщо на даний момент я не відпускаю сюди дітей, тому що тут болото і знаходяться молодь, не зовсім інколи адекватно, то якщо тут буде дорога, це навіть не буде обсуждатися. Я не відпущу своїх дітей сюди в парк, особливо без мого догляду. Такої ж думки і пан Тарас. Чоловік каже, боролися абсолютно не за такий варіант парку. Звісно, я не можу дітей пустити гратися, тому що, наскільки ми знаємо, наскільки є інформація, як наші люди поводяться на дорогах, яка неповага до пішоходів, як вони можуть машини паркувати. Я задаюся питанням, як людина, яка буде з дітьми тут гуляти, діти будуть бігати. Я хочу тут свободно, щоб мої діти виходили і гуляли. Але як це буде виглядати, якщо тут буде не тільки парковка, а ще й проїзна частина до вулиці Мічуріна? Якщо по їхньому ескізу це парковка плюс 3,5 метра проїзд, то парк не є сам такий настільки широкий, щоб робити там проїзд. До того ж, згідно із наказу Міністерства охорони здоров'я про затвердження державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів, майданчики для ігор дітей дошкільного і молодшого шкільного віку слід розміщувати на відстані не менше 20 метрів від короткочасних стоянок автотранспорту. Значить, у нас є метр від стіни. І далі у нас парковка, 3 метри. Це буде обмежений рух для людей, це буде тільки для транспортного засобу. Після трьох у нас є ще 3,5 метри, де буде проходити дорога, як проїжджа частина.
Або вони навпаки хочуть зробити дорогу там, а тут зробити парковку. Скільки туди залишається просто для дітей, молоді, для майданчика для віддиху? От на цьому акцентується питання. З одного боку, якби дали навіть не 800 тисяч і 300 тисяч на два проекти, які виграли в парку Вавенберга, дали набагато більше, тому що облаштування всього парку і цей. Це з одного боку. І активісти, автори проєкту навіть втішилися. Громада, ми просили, там, наприклад, 1 100 000, а тут буде набагато більше. Але ми бачимо, що просто використавши активістів, реалізовують якісь свої незрозумілі плани. Під постом у Фейсбуці, де Іван Черепаня опублікував попередній ескіз парку на Валенберга, негативних коментарів чимало. Люди обурюються. Масштаби окресленого графічного проєкту абсолютно не відповідають реальним. А що це за парк? Іван Черепаня, ви в сквері бували? Там ширина скверу не дає можливості так розійтись. Чи у вас цей навіс не 20 метрів шириною, а 5? Дорога біля дитячого майданчика? Діти будуть дихати важкими металами, свинцем і СО2? На додачу поряд дорога і ризик потрапляння дітей під колеса машини? Бачу, там розмітка на дві машини. З урахуванням нашого менталітету, там запаркують 10 машин, а не дві. Якщо планується дорога, має бути суцільний паркан, який перешкоджатиме дітям вихід на дорогу. До того ж, якщо все-таки почнуть будувати поруч із дитячим майданчиком парковку та приїзд для автомобілів, доведеться ліквідувати немалу кількість зелених насаджень у парку. Дуже прикро і дуже великий жаль, якщо цей маленький клаптик, ще оазис, невеличкий оазис в досить густонаселеному мікрорайоні, буде почекрижений і, по суті, відібраний від громади цього мікрорайону, а та й загалом від громади міста. Не знаю, почули нашу думку, не почули. Але натомість нас, так би мовити, звинуватили, що 5 чоловік не може представляти думку громади і вирішувати свої власні інтереси. Розумієте, до чого? Натомість 2-3 чоловіка у нашій міській раді може одноосібно приймати такі рішення. Чому? Питання. У тому ж Фейсбуці нещодавно користувач Михайло Васильєв опублікував відео із реальним звуком, де чітко зрозуміло, що комбінувати зону відпочинку та транспортні артерії – не найкраще рішення. Обурення активістів, негативні коментарі у соцмережах, спроби достукатися до керуючих проекту. Долю парку на Валенберга активно обговорюють місцеві жителі. Та що кажуть в управлінні комунального господарства, яке є замовником виконання робіт із цього проекту? Там будуть і тротуари зроблені, там будуть і доріжки зроблені, ігрові майданчики. А на рахунок стоянки автомобілів, так є різні підходи до цього. Автомобілі у нас в Мукачеві залишити нема де. Ви знаєте, коли привозять дітей кудись на парки, на площадки, батьки їздять, як всі пропонують, давайте на велосипедах, давайте пішком водити дітей, то не буде так. Батьки привезуть на автомобілях, їм треба буде автомобіль десь приставити, їм треба буде приглядати за дітьми, вони ж не залишать дітей, а самі уїдуть. І тому продумано варіант, щоб і такий був сервіс невеличкий. Це ж не планка, платна стоянка пропонується, а це для жителів міста. І вона не буде мішати тому, той задумці, яка там була задумана з самого початку. За словами начальника Мукачівського ОМГ, небезпеку для дітей створення стоянки та приїзду для автівок не створює. В'ячеслав Гаснець каже, є батьки і вони повинні стежити за своїми дітьми. До того ж, за його словами, увесь процес оновлення парку відбувається прозоро і активісти просто не розуміють свою роль у проєкті. Вони не зовсім правильно тоді розуміють, що це таке громадська ініціатива. Громадська ініціатива – це є проєкт, який наданий конкретно, який повинен просить реалізувати в певному місці. Вся інша інфраструктура і все інше, що кругом цього проєкту, їх не повинно стосуватися. Це ми зв'язуємо докупи, щоб це можливо було і їхню ініціативу використати, і задум цілої міста. Ми ж не сиділи просто і не думали, що ми там не думали щось робити. У нас заплановано було, по плану робити. Але в зв'язку з тим, що є громадська ініціатива бачення певної групи зробити і таку частину робіт, ми їх врахували. Активісти ж укотре наголошують, коли розробляли проект, про стоянку і парковку не йшлося. Тому їх і обурює факт виникнення нового ескізу та будівництва проїзду і стоянки на місці парку. По
По-моєму, чувак, нас кинули. Ну а поки всі чекають початку проведення відновлювальних робіт. Хоч на цей момент усе традиційно. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Замість парку, дитячих та спортивних майданчиків, які відстоювали місцеві жителі, люди отримують шматочок скверу та дорогу із парковкою. Місцеві цей проект вже називають новою дорогою до Сільверленду, адже мінімаркет цієї мережі знаходиться неподалік, тож, ймовірно, під'їзд та стоянка виглядали б доречно з позиції логістики. Ну і продовження теми коштів платників податків, культури та дозвілля. Ці питання об'єднала реконструкція будинку Читопак Палацу культури, якого в Мукачеві нема вже кілька років. Нагадаю, відкрити його мукачевцям обіцяли ще до 2014-15 року. Чи не щороку на його реконструкцію виділяють чималі суми, які в останні роки просто захмарні. Тож, 2012 рік на реконструкцію використано 16 мільйонів 434 тисячі гривень, 2014 – 1 мільйон 460 тисяч гривень, 2015 – 1 мільйон 623 тисячі гривень, 2016 – 8 мільйонів 25 тисяч гривень, 2017 – 367 тисяч гривень. Тобто реконструкція Палацу культури вже обійшлась мукачівцям з їх податків у майже 28 мільйонів гривень. Ну, але це ще не все. На подальші роки передбачено, увага, ще 44 мільйони на його реконструкцію. Зокрема, в бюджеті міста на цей рік на ці потреби заплановано витратити близько 31 мільйона. Ще близько 13 мільйонів в інші роки. Суми захмарні чи не так? Ну і куди там скромному ЦНАПу за 33 мільйони? Нещодавно міська рада оголосила і тендер на проведення робіт реконструкція будівлі по вулиці Штефана Августина, 19, на ДЦІ 33, під Палац культури і мистецтва в місті Мукачеві, коригування. Про що опублікували на сайті Прозоро. Тож, хто буде тим щасливчиком, хто проводитиме реконструкцію, наразі поки що невідомо, триває прозорий конкурс. Ну і на що саме, дивіться далі. Обіцяного 3 роки чекають. Хоча у випадку з Мукачевським палацом культури вже понад 6. Ще у 2012 році тодішній мер міста Мукачево Золтан Лендзіл оголосив про початок реконструкції колишнього будинку офіцерів і запевнив, ремонтні роботи будуть завершені до кінця 2015-го. Тоді, за словами мера, не було жодних проблем із фінансуванням. Кошторисна вартість робіт складала близько 15 мільйонів гривень. Гроші надходили із бюджету розвитку міста. У 2012 році Мукачівська міська рада на чолі з тодішнім міським головою Золтаном Ленділом продали з аукціону Мукачівський міський будинок культури, який розташований, як ми знаємо, в центрі міста на пішохідній частині. Тоді аргументами міської влади було те, що виручені кошти з продажу цього об'єкту підуть на ремонт і реконструкцію будинку офіцерів, який на той час був переданий на баланс міста Мукачево із утворенням Палацу культури. Також до ремонту цього об'єкту планувалося залучити кошти від продажу бетонних плит із Мукачевського аеродрому. Це складало біля 8 мільйонів гривень. В 2012 році було продано це все. І міська влада тоді обіцяла до 2014 року здійснити реконструкцію, і в 2014 році даний палац культури повинен був запрацювати. Минув час, мер міста змінився, а колишній будинок офіцерів палацом культури так і не став. З кожним роком витрати на реконструкцію будівлі тільки збільшувалися. Так, у 2012 році було використано 16 мільйонів 434 тисячі гривень. У 2014-му – 1 460 тисяч. У 2015-му – 1 623 тисячі. 2016-го – понад 8 мільйонів гривень. А в 2017-му – 367 тисяч гривень. Тобто реконструкція вже обійшлася мукачівським платникам податків у майже 28 мільйонів гривень. Та й це ще не все. У 2018 році сума вже зовсім змінилась. Зараз говориться, що загальна вартість цього об'єкту складає, увага, біля 60 мільйонів гривень. Із цих 60 мільйонів гривень на 15 вже роботи зроблені, і ще 45 потрібно, щоб завершити реконструкцію. Із цих 45 планується освоїти 30 мільйонів в цьому році і 15 ще на майбутні роки. Тому, як бачимо, суми різні, звідки вони беруться, ніхто не може пояснити. Я думаю, це потрібно звертатись до органів фінансового контролю, щоб не розібралися. Думаю, там дуже виникло багато запитань, можливо, виникнути стосовно фінансування ремонту цього об'єкту. Я вважаю, що наша влада цим всім робить так, щоб максимально використати ці кошти для власних потреб. Власних не хотів би говорити жорстко, але хотів би сказати, що
власні потреби – це максимально використати не на ті цілі, які необхідно для цього об'єкту. Крім того, можу заявити, що цей об'єкт, в принципі, мав бути давно побудований і реконструйований. Звісно, з плином часу мукачівські платники податків, вдосталь наситившись обіцянками мерії міста про відкриття Мукачівського палацу культури, почали висловлювати своє обурення. Та чи важлива для когось їхня думка? З наступного відео висновки можете зробити самі. От мене, як маму, мешканця міста, цікавить, коли буде працювати будинок культури, зокрема. Який вже 5 років не працює. Тобто давайте говорити чесно. Давайте говорити чесно. Питання до мене є яке ще? Відповіді нема. Побачивши ставлення мукачівських можновладців до думки простих громадян міста, їх почало насторожувати ще одне не менш важливе питання. Також виникає певна підозра, що з початком функціонування Палацу культури в місті може звільнитись декілька будівель в центрі міста, які зараз використовуються закладами культури. Це і будинок Русинів бувший, це і театр, це і художня школа. Тобто подивимось подальше, як будуть розвиватись події. Я би не хотів бути критиканом і завжди критикувати, що влада робить це погано. Я говорю лише самі факти. Варто додати, нещодавно Мукачівська міська рада на порталі «Прозоро» оголосила конкурс на відбір підрядника задля реконструкції Палацу культури. Очікувана вартість робіт складає близько 45 мільйонів гривень. Конкурс триватиме з 22 березня до 2 квітня. До слова, замовником робіт виступає відділ капітального будівництва міської ради, який очолює Ярослав Попик. Один із заступників – Наталія Федів. Про одне із замовлень ВКБ будівництво ЦНАПу та замовлення послуг, які перевищують ймовірну вартість на кілька мільйонів, ми розповідали у попередніх випусках. Тоді тендер виграла львівська фірма. Хто виграє тендер на 44 мільйони, реконструкцію Палацу культури обов'язково прослідкуємо. Ми обов'язково розповімо вам про те, хто виграв підряд на 44 мільйони, чи це будуть принаймні мукачівські підприємці, чи знову представники влади нададуть перевагу фірмам з-за меж області, наприклад, зі Львівщини. Тим часом в Ужгороді близько 100 сімей гуртожитку торговельно-економічного коледжу вже більше тижня живуть без даху над головою в буквальному розумінні цього слова. 7 березня на 6-му поверсі будівлі трапилась пожежа, в результаті якої поверх згорів вщент, пошкодив і дах. Керівництво коледжу каже, намагаються знайти потрібні кошти на відновлення покрівлі, однак наразі говорити про конкретні дати не можуть, адже навчальний заклад підпорядковується Київському національному торгівельно-економічному університету. Ну і про тих, хто у прямому сенсі залишився без даху над головою, мої колеги. Ввечері 7 березня у гуртожитку Ужгородського торговельно-економічного коледжу мешканці відчули запах диму. Як виявилось, на 6-му поверсі будівлі, де проживають студенти, спалахнула пожежа. На щастя, ніхто не постраждав. Чого не скажеш про саму будівлю? 7 березня о 10-й, близько 10-ї години сталася пожежа на 6-му поверсі, де проживають студенти. А поки що нам не повідомили причину пожежі, але думаю, що це якісь невимкнуті прилади, скоріш за все. Пошкоджено, як ми бачимо, дах, пошкоджено 6-й поверх майже повністю, і частково 5-й поверх, де проживають наші мешканці. З цього часу минуло вже більше тижня, однак дах так і залишається пошкодженим. Як пояснюють мешканці, гуртожиток знаходиться на балансі коледжу. Тому вирішити проблему пошкодженого даху вони не в змозі, а власники не поспішають ліквідовувати наслідки пожежі. Після пожежі, яка сталася 7 числа, на жаль, жодних дій з боку керівництва коледжу не було прийнято. Нам прийшлося звернутися в область міста, так, і при підтримці першого заступника міського голови нашого, наше питання почало вирішуватися в той чи інший спосіб. Окрім тимчасової споруди, натягнутої плівки ніяких більше мір не приймалося. Навіть те, що там є згоріло, ніхто не перебирає, ніяким чином не виправляють ситуацію, яка сталася. Натомість керівництво коледжу стверджує, жодної ініціативи мешканці, які до того ж не повинні проживати в студентському гуртожитку, оскільки вони не є ні студентами, ні працівниками навчального закладу, особливо не проявляли. Коледж сам звернувся до міської ради та рятувальників, аби хоч перекрити покрівлю тимчасовою плівкою. Люди, які були безпосередньо під час події в гуртожитку, коли мешканці казали, що от ми скинемося, ми от плівку купимо, ми все зробимо. А коли наступний день працювала бригада, і ми були всі, жоден мешканець не вийшов і не поцікавився, як ведуться роботи, яким чином покривається і так далі. Розумієте, на мою точку зору, це досить дешевий популізм, дуже багато крику і ніяких конкретних дій.
Наслідки пожежі особливо відчутні в квартирах на 5-му поверсі, у яких досі мокрі стелі, стіни та підлога. Загострили проблему і опади, які мали місце в ці дні. Як розповідають мешканці, вода була скрізь, навіть на електричних щитках. Всі мешканці 5-го поверху, навіть до 4-го дійшло мешканці, хто куди зміг. Десь на 1-й поверх до знайомих, до сусідів переселилися, поки там в принципі неможливо проживати, тому що там залито все. Там же ж не було виборочно, що там залити, там не залити. Пожежники рятували як могли. Необхідного фінансування для перекриття даху та ремонту студентських кімнат у коледжу нема. Відразу після інциденту керівництво доповіло про ситуацію в Київ. Наразі питання вирішується на рівні Міністерства освіти. Даний гуртожиток належить коледжу на правах оперативного управління. Це є майно Національного університету. Приїжджала комісія, яка визначала суму завданих збитків, і в Києві Національний університет уже готує пропозиції, так, звернення на Міністерство освіти по капітальному ремонту даного гуртожитку, саме перекриття і покрівлі. Ускладнюють ситуацію неприязні стосунки між навчальним закладом та мешканцями гуртожитку. Останні намагаються приватизувати свої помешкання, оскільки проживають тут не перший рік, і за цей час вклали у них чимало фінансових ресурсів. Натомість коледж не розуміє, як сторонні особи, які не мають ніякого відношення до навчального закладу, мають право приватизовувати кімнати студентського гуртожитку. До того ж, боргуючи їм майже 100 тисяч гривень. Вирішення ж болючого питання потрібно шукати тільки у правовому полі, зазначає правозахисники, зокрема і у питанні відновлення будівлі після пожежі. Загальним правилом визначено, що власник або балансер забезпечує господарську діяльність, поточний та капітальний ремонт приміщення загального призначення, а особи, які проживають у кімнатах, забезпечують поточний ремонт тої кімнати, де вони проживають. В даному випадку, якщо це йде мова про покрівлю, то звичайно, що це є елемент капітальної споруди і повинна забезпечувати проти ремонт балансоутримувач, власник або поважна ним відповідна особа. Якщо інше не встановлено договірними відносинами між особами, які проживають в гуртожитку, та власником або балансоутримувачем. Наразі ж мешканці гуртожитку продовжують проживати у своїх оселях. Студенти ж, близько 115 чоловік, були повністю виселені та в найближчі дні, за словами керівництва коледжу, будуть розселені по інших гуртожитках навчальних закладів Ужгорода. Коли ж вони можуть очікувати повернення до своїх кімнат, сказати поки що ніхто не може. Протягом тижня на Закарпатті працювала мобільна група з числа працівників Міністерства юстиції України для надання практичної та методичної допомоги по виконанню такої категорії виконавчих проваджень, як стягнення аліментів. Чому аліменти доводиться вибивати силовими методами, які покарання чекають на злісних неплатників, Кирина Риган у подробицях. З 12 по 16 березня по всіх районах Закарпаття працювала мобільна група числа працівників Міністерства юстиції. Зумовлений такий візит змінами до деяких законодавчих актів з метою посилення відповідальності недобросовісних платників аліментів. На сьогоднішній день за наказом міністра юстиції по всій Україні діють мобільні групи, які перевіряють стягнення саме такої категорії справ, як стягнення аліментів. Надають методичні рекомендації на місцях колегам. До складу мобільних груп залучаються працівники з центрального апарату Міністерства юстиції та працівники вже на місцях. Відтепер за наявності заборгованості терміном більш ніж 6 місяців до неплатників аліментів застосують наступні обмеження. Вказаними змінами передбачено застосування до боржників таких заходів примусового характеру, як обмеження у праві виїзду за кордон, як обмеження в керуванні транспортними засобами, обмеження на носіння зброї, обмеження полювання. Крім того, посилена відповідальність в частині того, що стягувачі можуть безпосередньо звертатись до правоохоронних органів про притягнення боржників до кримінальної відповідальності. Також недобросовісних платників аліментів чекає можливість вилучення майна. При виявленні майна буде проведено відповідний опис такого майна, яке в подальшому буде оцінено і передано на примусову реалізацію для погашення боргів. За місяць роботи у Мукачеві ліквідували заборгованості більш ніж на 70 дітей.
Якщо брати безпосередньо по місту Мукачево, то станом на сьогоднішній день, тобто мова йде за місяць роботи, нами винесено таких постанов по 200 виконавчих провадженнях. Я вам можу сміло сказати, що за цей місяць нами, тобто державними виконавцями, стягнуто 462 тисячі гривень заборгованості по аліментам. Цього тижня мобільна група навідувалася до неплатників аліментів, щоб попередити їх про обмеження, які до них застосовуватимуть у разі несплати заборгованості. До прикладу, дехто із неплатників через заборгованість може втратити частину квартири. Це є наш останній варіант, тому що інакше ми не заставимо його платити аліменти. Іншого майна за ним не зареєстровано, за ним нема зареєстровано ані земельної ділянки, ані транспортного засобу, ані якогось іншого другого рухомого майна. Ми вже його обмежили у праві виїзді за кордон. Він вже не зможе поїхати на десь чи на заробітки з зони, чи в Росію, чи кудись у Європу. Лише є це одне майно. Ми його опишемо. Також були випадки, коли знайти недобросовісного платника не вдалося, оскільки за вказаною адресою чоловіки проживають інші люди. Тобто викарити зараз там, стукати? Там... Безполезно. Ясно. Добре, дякуємо вам за інформацію. Ну, діло в чому, що тільки в них в огороді, вдома, що твориться, коло хижі, я вже хотів йти до участкового. Члени мобільної групи вирішили відкласти цю справу до приїзду платника. Про те, що зміни введені до законодавчих актів, що стосуються недобросовісних платників аліментів, прийняті 6 лютого дієві, розповідає пані Оксана. Вони мені допомогли. У мене чоловік вже 10-й рік не платить дітям аліменти. У мене двоє діточок, значить 2003 і 2004 рік народження. Чоловік, значить, проживає сам. Тобто, слухайте, працює, золоті руки має, по стройках фінські домики робить. За 10 років мені жодного разу копійки не дав. А батько його, ну, дав нам дитинку мою, ну, якби на онука, слухайте, одну третю частину. І згідно нового закону, через заборгованість майно колишнього чоловіка виставили на аукціон, а кошти, вилучені за продаж, віддадуть дітям. Я рахую, що це правильно і так, тому що дітей треба кормити. Я вам повім, діти 2003-2004 рік народження, завтра, післязавтра треба йтися вчити, поступати. Грошей нема, відки. За підсумками роботи мобільної групи можна зробити висновок, що зміни у законодавстві щодо платників податків на Закарпатті діють і допомагають зменшити кількість невиплат аліментів. З 15 березня вступили в дію так звані поправки Лозового щодо поховання. Насправді інформація поширена низкою ЗМІ, в якій зазначається, що внаслідок поправки Лозового до Кримінально-процесуального кодексу поховання громадян стане можливим виключно після рішення суду, не відповідають дійсності. Поправки стосуються тільки тих випадків, які стали наслідком насильницьких дій або мають такі ознаки. Смерть, яка стала наслідком природних причин старості або хвороб, оформлюватиметься за звичною процедурою на підставі засвідчення таких фактів працівниками правоохоронних органів та медичних закладів, які і видаватимуть відповідні довідки. Поправка Лозового фактично зводить до мінімуму можливості маніпуляцій та корупційних діянь в сфері розслідування тяжких та особливо тяжких злочинів, зазначають фахівці, та ламають багато корупційних схем. Це і пояснюють негативний інформаційний вкид, який збурив українців щодо правок. Кабінет міністрів ввів монетизацію пільг на проїзд всіма видами транспорту загального користування на міських, приміських та міжміських маршрутках. Відповідне рішення уряд ухвалив на засіданні в середу. Фінансування здійснюється за рахунок місцевих бюджетів. Їхній обсяг визначається шляхом множення середньої вартості проїзду у міському комунальному транспорті на 30 поїздок. Також Кабмін затвердив порядок надання таких пільг у готівковій формі. Органи місцевого самоврядування можуть розширити перелік цих осіб для осіб, які мають право на пільги з оплати проїзду на міжміських маршрутках. Обсяг виплат збільшується на 20%. Для осіб з інвалідністю першої, другої групи та дітей з інвалідністю, які навчаються у вищих навчальних закладах, закладах загальної, середньої або професійної освіти, обсяг виплат подвоюється. Щороку на заробітки за кордон їдуть тисячі закарпатців. Чоловіки, жінки покидають свої родини та вирушають до інших країн заробляти гроші. Іншого способу прогодувати свої сім'ї в них просто нема. За статистикою, в області більше 10 тисяч безробітних, та насправді їх у рази більше. Про вічну закарпатську тему, що в останні роки набрала масштабів України, Світлана Комлєва. Зворушливий пам'ятник на автобусній зупинці в центрі Колучави привертає погляди туристів, а для місцевих він вже давно став символічним. Вагітна жінка з дитиною на руках прощається зі своїм чоловіком, який їде на заробітки. Саме це село колись отримало неофіційний статус української столиці заробітчанства. Та насправді в більшості віддалених закарпатських сіл ситуація схожа. 90% жителів цього села їздять на заробітки. Дехто по 2 місяці, дехто по півроку, а дехто відти не вилазить.
Вони туди виїжджають, заробили і сюди приїжджають жити. Пан Сергій на заробітки їздить вже 20 років. Працює переважно в Чехії. Каже, тут роботи обмаль, та й пропонують невеликі гроші. А от за кордоном дійсно є можливість заробити. Залежно від того, ще яку роботу виконуєте. Дехто там отримує, допустимо, 90-100 крон в час. 100 крон в час – це 120-130 гривень за годину. От і рахуйте. Ну а тут в магазині там 3-4 максимум. Оце приділ. Не так часто, як хотілося б бачить своїх синів пані Лідія. Працюють діти в Чехії, а тому місяцями не бувають вдома. Роботи для всіх немає. Наприклад, ми з батьком жаліємо, бо не так часто бачимо. Почти кожна друга хата, двоє-троє чоловік молодих у Португалії, Чехія, Венгрія, Італія, ну, Європа. Почти кожного, бо немає роботи. Ми старші, наприклад, наші діти там допомагають і все, і лише за те, що треба кормити свою сім'ю. Працювати за кордоном – єдина можливість покращити добробут і для жителів Великоберезнянщини. Заробітчани тут є майже у кожній родині. Чехуй кожен раз. Місяць там, тиждень вдома, місяць там, тиждень вдома. А що тут жити, бачите, от, щось дозволити на сьогоднішній день, міг цементу 100 гривень. Де їх взяти? 1010 мішків на одну мостку, далі що? Нічого абсолютно. Нема роботи, хоч би десь якась була робота, хоч 7 тисяч гривень, 8, якщо комунальні послуги на сьогоднішній день 1000 гривень складає, звідки ті гроші брати? Ну а що тут робити? Тут неможливо вижити. Ростоцька-Пастільська сільська рада об'єднує 4 села. Та ситуація в районі однакова всюди, каже сільський голова. Роботи обмаля, тому люди і шукають, бодай якусь можливість заробити. Останні два місяці за кордон близько чоловіку 110 виїхало з 4 сіл. За статистикою, в області наразі 5,5 тисяч офіційно безробітних. Актуальних вакансій на цих осіб 996. Середня зарплата складає 5900 гривень. Ми маємо в середньому по області, якщо брати тільки з актуальних вакансій, десь 4 осіб на одне робоче місце. Це по офіційно даних. В місті Ужгороді, в місті Мукачеві навантаження майже один до одного. На одного безробітного одне вільне робоче місце. А, кажімо, у, як ми їх кажемо, депресивні райони, 300 шукачів роботи, а вакансій є 5. Тобто більше 90 навантажень на одне робоче місце. Тим часом, за різними статистичними даними, за кордоном нині живе та працює від 5 до 7 мільйонів українців. Велика частка з них – жителі прикордонних областей. Відтік робочої сили змушує замислюватися багатьох. Аби ситуацію змінити, потрібно почати з простих речей. Гідні умови оплати праці і справжня освіта. Ось два ключові елементи, які треба зараз вирішити. Тому що та ганебна ситуація, яка через корупцію, через недбалість, через занепад економічний змушує наших людей виїжджати на заробітки сотнями тисяч, призводить до того, що занепадає наша економіка. Головне, дайте молоді надію, що це можна тут, в нашій державі, і отримати освіту, і залишитись працювати, створити собі сім'ю, знайти можливість заробити на будинок. Ось, що є ключовим пріоритетом для української економіки зараз, для того, щоб праця і зарплата були в Україні такими самими, як в Європі. Також варто додати, чоловіки за кордоном часто працюють без страховок, а їхня робота інколи пов'язана з ризиками для життя. Трапляється, що вони взагалі не повертаються. Прізвища тих, хто загинув далеко від дому, викарбувані біля Колочавського пам'ятника заробітчанину. Усі вони шукали кращої долі, та не знайшли. На чужині добре заробляти, а от жити краще там, де ти народився та виріс, переконаний пан Сергій. Я пам'ятаю одного разу, з років 6-7, раненько на пораді сидимо, прораб в Чехії. Каже, от дивлюся на вас, молоді люди, розцвіті сил, да? Ви прийшли до нас державу будувати. А хто вам побудує? Мені тоді реально щось перемкнуло. Це моя хата, моя батьківщина, я тут виріс, я тут живу. І там дороги кращі, там машини кращі, там в магазинах, може, вибори більше. Але дійсно, ми там чужі. Всюди ми там чужі. Пан Сергій впевнений, колись Україна таки стане процвітаючою державою, і гідні гроші будуть заробляти і українські чоловіки. Сподівається, що до цього дня доживуть хоча б його діти та онуки. Їм потрібна безотказна робоча сила, це правда. Але ми там не нужні. Ви там проживете, то ви вже побачите, що ми там лишні. Ми там чужинці, ми там чужі. Держава – це хто? Це ви, я, от дядько з відеокамерою. Да? Оце. Це ми держава. Поки ми самі нічого не будемо робити, за нас ніхто не зробить.
Релігія чи наука – ось в чому питання. Обрати парк, де відпочиватимуть кар'яни, фотографуватимуться туристи, та який покращить екологічний стан обласного центру, чи кафедра ядерної фізики, зведена в результаті радянської хаотичної забудови в самому серці історичної пам'ятки резиденції єпископів. У вересні минулого року ми вже висвітлювали цю ситуацію. Наразі хотіли дізнатися, чи змінились погляди та пріоритети самих заручників ситуації. Хто що і як каже, чи навпаки замовчує з цього приводу Тетяна Легеза. Парк, як би міг він виглядати, є що інші, є такі зовсім низькі. Це перший бетатрон, котрий використовувався в медицині. От, до речі, бивимо онкодиспансері, вони якраз хотіли би похоже. Класичне своєрідне протистояння двох напрямків по різні сторони барикад, знову релігія та наука, що повинно бути на території історичного комплексу кафедрального собору та єпископської резиденції. Ось уже довгий час під питанням. Парк часів Андрія Бачинського, який хоче відновити єпархія, чи залишити електронний прискорювач, яких в Україні тільки три, і один з них належить УЖНУ. Тут проводять досліди курсові та лабораторні студенти фізики вузу та Пряшівського університету. Первый раз вылетают, они делают малый круг, потом второй раз влетает опять чуть больше, и вышел туда. Вот там канал вывода, и вот так выскочили. Ставил садить его тут, но нет. И электроны отклонились вниз. Гамма-кванты пролетали мимо, они не отклоняются, а электроны отклоняются вниз. Кожна зі сторін тягне ковдру на себе. І в кожної свої аргументовані позиції. До прикладу, Мукачівська греко-католицька єпархія вже близько 10 років чекає, коли університет зможе перенести корпус. Адже свого часу тоді і самі викладачі, за словами владики Мілана, погоджувалися на це. Фактично вже буде 11 років влітку тому назад. Я звернувся з ідеєю, щоб шукати можливість перенесення, підкреслюю, не знищення, але перенесення. Підказали мені деякі працівники самі, що дійсно на шахті, в кар'єрі існує ще один такий ускоритель в ліпшому стані. І що максимум 10 років може там залишитися. Торік у вересні нам коментували самі викладачі УЖНУ. Прилади унікальні та дороговартісні. Все це приспособлено до медицини. Тобто у нас люди, котрі от навчаються, вони знають цими приладами робити, вони можуть спокійно піти там і там працювати, обслуговувати ті машини. Проте питання не тільки в тому, що повинно бути в історичному центрі Ужгорода, а й чи безпечно це. Так само думки священнослужителів та науковців розділилися. Якщо буде така можливість, я сподіваюся, що вона прийде, що університет достане кращі приміщення, кращі умови, буду радий, як кафедра ядерної фізики вийде з того подвір'я. Якщо ні, будь ласка, най там сидять. Якщо то громадянам Ужгорода вигідно, що мати ту ускоритель в центрі, старий, який руйнується. Я думаю, що нормальні люди розуміють, що то є ціль безпеки. Не треба забалювати там, щоб охорона України, наука України стоїть на тому ускорителі. Ми вже кілька разів демонстрували керівникам греко-католицької єпархії, що ніякої радіації нема. Більше радіації у сходах, які зроблені із штучних матеріалів, де є радіоактивні відходи. І цьому присвятили великий час, включили датчики, прискорювачі і продемонстрували, що насправді там ніякої радіоактивності нема. Варто додати, що М-студіо про цю ситуацію вже розповідало. Наразі ми змогли почути тільки версію церкви, і вона незмінна. Якщо маю говорити про якусь позицію, насамперед хотів би сказати, що дивлячися на тенденції у світі, у Європі, думаю, що всі є згідні, що такі установи такого типу, як є на нашій території, вони знаходяться завжди за городом. Та оприлюднити глядачам версію УЖНУ ми, на жаль, не можемо. Після двох тижнів довгих очікувань хоча б якоїсь відповіді від вузу – ось що нам повідомили у прес-службі. Університет наразі веде перемовини із єпархією, тому від коментарів утримуємося. Найближчим часом спеціально для М-студіо обіцяємо підготувати прес-реліз та прокоментувати ситуацію.
Власне, всі інтерв'ю викладачів УЖНУ, які ми показали у цьому сюжеті, це виключно ті, які ми вже транслювали. Ще розподіваємося та навіть не сумніваємося, що УЖНУ озвучить свою позицію та розставить всі крапки над «і». На ім'я народних депутатів від Закарпаття Василя Петьовки, Валерія Лунченка та Роберта Горвата надійшло звернення від Мукачівської греко-католицької єпархії, у якому йшлося про те, що у радянський період, зокрема в 60-70 роки ХХ століття, без будівельних планів та необхідних на те дозволів на території історичної та архітектурної пам'ятки 17 століття резиденції єпископів в Ужгороді було зведено ряд приміщень для кафедри ядерної фізики Ужгородського національного університету. Три будівлі кафедри ядерної фізики, що побудовані у радянські часи на території єпископської резиденції, вже демонтували як аварійні. Наразі там ще залишається споруда, у якій розміщений прискорювач електронів. Ще один подібний прискорювач, який, на думку спеціалістів, знаходиться у набагато кращому стані, знаходиться в кар'єрі мікрорайону Шахта. Перебуває він у власності та оперативному віданні Академії наук України. Тобто Кабінету міністрів, а прискорювач УЖНУ, що на кафедрі ядерної фізики по вулиці Капітульній, у власності Міністерства освіти і науки України. Народні депутати України звернулися до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Просимо вирішити питання щодо передачі прискорювача, який перебуває у власності та оперативному віданні Академії наук України в оперативне управління чи у власність УЖНУ, та перенести кафедру ядерної фізики з подвір'я єпархії у центрі Ужгорода до більш сприятливого для цього місця – мікрорайону Шахта. Зробити це слід без будь-яких ускладнень чи зупинки навчального процесу. Перенесення кафедри ядерної фізики в мікрорайон Шахта дало б можливість відновити історичний парк на території резиденції єпископів. Якою буде відповідь прем'єра та чи вдасться відновити історичний парк, повідомимо у наших наступних інформаційних випусках. Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій затвердила план реагування на надзвичайні ситуації у зв'язку з погіршенням погодних умов в Україні з 17 до 19 березня. Два циклони, які насуваються на територію України з 17 до 19 березня, несуть з собою сильні дощі, снігопади, хуртовини, снігові замети та можуть призвести до ускладнення транспортного сполучення на автошляхах та лініях електропередач і порушення в системі життєзабезпечення. Закарпатський обласний центр з гідрометеорології застерігає 17-19 березня очікується погіршення погодних умов на території області, прогнозовані сильні опади, дощ, який переходитиме в сніг та мокрий сніг. Суттєве зниження температури під час посилення вітру в гірських районах, можливі хуртовини та снігові замети. Тож будьте обачними та обережними гарної погоди не тільки від природи на весь тиждень наступний. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Миру та добра вам бажаю. Побачимось. Ну а наші випуски новин та програми шукайте на сайті mstudio.net.ua, на нашій сторінці у Facebook та в YouTube. Ну і дзвоніть нам за телефоном довіри 067 311 72 77. Тримайтеся. Все буде добре.